Система зважування вантажівок у Русі запрацювала з настанням перших спекотних днів на трасі Н-13 Ужгород-Самбір-Львів, неподалік села Оноківці на Ужгородщині. Майданчик ВІК працює в автоматичному режимі. Дані щодо вагових і габаритних параметрів автівок передаються на пульт, фіксуються і обробляються щодо відповідності нормативам. Таких систем на території Закарпаття 3. Дві з них успішно функціонують і опрацьовують дані. Про це повідомив перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький. Крім майданчика ВІМ, біля Оноківців на Ужгородщині функціонує ще один. Поблизу села Червоне на автошляху М25 КПП Соломоново Велика Добродь Яноші з під'їздом до КПП Косино. Наступного тижня запрацює комплекс, котрий знаходиться коло санаторія Карпати. Він там, традиційно він там знаходиться. І один комплекс ми найближчим часом буде запускатися в роботу. Це котрий знаходиться в районі населеного пункту Павшино, це коло Мукачева. Зважувати автомобілі в Русі, по-перше, це тепла пора року і додаткове навантаження на автодороги, тому що висока температура повітря і навколишнього середовища. Інше, автошляхами рухається дуже багато автомобілів. І зараз така ситуація трошки більш-менш стабільна, безпекова, тому є можливість зважувати автомобілі і доцільно дотримуватися все-таки цього режиму, не навантажувати автошляхи. Нагадаємо, за порушення габаритно-вагових норм передбачена адміністративна відповідальність. Штраф від 8,5 тисяч до 51 тисячі гривень.